Людмила Миколаївна. Питання вулиць не закрито. Ви людей проти себе настояли, ви нас б'єте полиці, ну полиці два кінця. Рішайте питання. Ми не хочемо, щоб були ми в Кричевського. Ми не хочемо, щоб ми були Пошивайло Явдуха і Пошивайло Гаврило. Не робіть путь Сталіна із Пошивайлів, так скажу, як є. Треба бути скромним, Олександр Миколаївич, і себе не витягати. Вас манія велічія, це хочу сказати. Залиште людей спокою. Як ви розборушите оцих бжів, то ви не всидите. Вся опішня підніметься, перекриємо всі вулиці і дай вечора. Хочу вам стати так по душі. Оце так, як воно є. По-перше, чого то ходять, б'ють оті всякі ограждення і тому подібне. Бо людям ніде молоді діватися. Моє покоління строїли будинок культури. Мій чоловік майже 15 років школу кінчив. Уручну там колодязь, де він дівався в руки. Уручну воду викачував, а люди носили, там будинок культури строїли. Всі там, наша молодість, там знайомства, там кохання прив'язали. Там люди танцювали, знайомились, концерти були. Прийшов пан Пошивайло, як немає доходу з музичної школи, покинув, бо бачив, там немає доходу. Кажуть, що зробить громада? Громада все зробить. Може, і при громаді буде не топлений клуб. Він і в час не отопляється. Як став Пошивайло, він ніколи не отопляється. Як там ті сторожі видержують? Я не знаю. Ну, сніг кидають на ночі та дивляться. По-перше, а як буде будинок культури, не ходитимуть по тих всяких гламурах, от люди будуть культурами, а тут балакати духовність, музей духовність, яка духовність? Хай приїжджають люди дивляться, а ми духовність, оцього пішанського знаємо, хороше ви робите. Хай люди, я не проти працівників музею, не проти музею, але вам дали приміщення робити, а будинок культури, його не строїли, що перекрили. А то не ходить. Держава в державі. Опішне в опішній. Ось у чим пішла справа. Так робити не можна. І треба йти на поводку людей. Питати думку людей. І тому в мене прохання. Забрати будинок культури для того, щоб було в комунальній власності, у громадській власності, щоб там був керував робітник, який має освіту, який, щоб працювали ті сутки, щоб сам була того не освітився, молоді йшла. От тоді буде хорошо. І ще, вся опішня буде, що хотять у парку, просто пошивали землі, поставити пам'ятник, чи папі, чи дідусі і бабусі. Ніяких ганчарів, нічого не ставте. Є музей, ставте на території музею, пам'ятники, вареники, горшки, ставте людей, де будете дивитися. А опішні не приватизовуйте, вже не приватизували. Не йдіть проти нас. Не робіть те, що ви вулиці не робили, бо перейменували. Хто такий Кричевський? Як робила 35 років забути, я ніколи не чула. Мабуть, Кричевський вас фінансує. Більше всього ж так протягають оті вулиці. Коли це що, пішли на гроші за кордону, так протягати, так не буде. Щоб так музей Кричевського, школа Кричевського, мабуть, де було колегу назвати Іваном Микитовичем, бо він роботу потеряв. Скільки Іван Микитович настроїв в опішні? Ви хорошо знаєте. Я вдячі на хтолезіці піднялося опішні. Я в Заводі працювала, до нас віддали екскурсії, де ви десь удивлялися. Ну, в основному експедиція, радго, скільки було організацій. Уклад усі вносили, не один манчар. До нас приходили, дивилися, як ми умовами. Прославляли нашу облічку, гроші отримали все. Але люди робили, наша розвідка, Крупська, і там прекрасні люди. Вишивки, жили, вишивали. 450 працівників у заводі, в Крупській 500 було. Наша розвідка скільки? От тоді. Може треба ставити паску, бо там в облічці було подумати, як ти казав, що колосок, що радгос працював, в Ліберушці. Ви знаєте що? Вибачте мене собі. На чорному хліб роде, а на білому писать буде. Оце я кажу, так як воно є. Так що ви людей не робіть раками. Я дурна, я проста, я ніхто, як ви казали. Ну, за себе я ще хочу. І будете мене писати, так я буду вас щепати, бо я сама стріляюся. Тепер ви мене прохання. Не лякайте людей, не ходіть з міліцією, по дворах, ті, хто виступали. Ви бачите, всі перелякайте, не перелякайте. Поставити відеокамери, не відеокамери, познімайте це, Пошивайло, що окупав, це не шпурабу. Фотографія Пошивайло.
Я проти нього проти чоловіка не маю права. Але людей було повно, так як я проживало. Працювали. Мерехи в нас був. Орденоносець. Він бідний. І скільки їх в нас таких було багато. За нього не згадали. Це дійсно була людина від Бога. Малював. А діти Бога пошла. Так робили. Середненько. А то навіть, як казали, третій гроб, третій сорт не брав. Оце так. Хоч і хоч був. Так і я робила. Ноги були великі. Вони не треба вихвалятися. Ось я показник. Немає тепер гранчарів, бо вони працювали, руки оце поки. Той треба, той казав, що нічого не робив, той до пенсії ходив. А ті, що працювали, нахилялися, вже тих давно нема в могилі. І ще ті хлопці, яким по 70 років було в даний момент, бо вимирали. Бо такий був важкий труд. І тому в мене прохання, щоб ми не збиралися раз по зраз, вирішити питання з вулицями, хвати, керувати. Ми, ви питайте нас, що ми теж хочемо? Нас тут жити. Я вже, як кажуть, не є новою у могилі. Хочу сказати вам, керівники, хто це таке риє? Подумайте про своїх дітей і про внуків. Вас люди проклинають, але ви не відчуєте цього. А відчують ваші діти і внуки. Десяте покоління буде прокляте. І тоді люди кажуть, треба зняти прокляття. Не знімайте прокляття, поки ви не зробите доброго діла. Оце там пускати. А якщо хто не зазвіться, все робить? Поки не посудиться, буде добре. Поки не будемо. То не міняєте адвоката, все, а ви зайдете, п'ять буде зайдете. За п'ять років вас не стане, і нас. Ми не знаємо, що буде завтра. Влада міняється, Україна таке положення, ми її переживаємо. А ви ходите, займаєтеся тільки Кричевським. Не знаю, де Кричевський був, коли була війна. Раїса Степановна, давайте я вам поясню. Ви сплутали два поняття. Вибачте, але зараз я просто змушена вам пояснити. Ви сплутали два поняття. Я не знаю, це через звіт. Щось я вам поясню, ви послухайте, будь ласка. Кричевського і іншу вулицю. Я вислажу думку. Нічого, я вам пов'язала одне з другим. Ні, це не пов'язано. Ви змішали муки і ясно, а я хочу чути. Все. Слухайте, скільки хочете, але реальність трішки інша. От багато чого правильно говорить Раїса Степанівна, багато чого. Але в чомусь я категорично не погоджуюсь, тому що треба все-таки, якщо вже дійшло до такого, то чітко розуміти, де є що. От про вулицю Партизанську. Почекайте, будь ласка, про вулицю Партизанську. Я спеціально просила Юлію Миколаївну, щоб я нічого не забула. Анатолій Васильович, почекайте, будь ласка, ви, до речі, не член нашої громади, розвиступався. Про вулицю Партизанську. Коли 19 лютого 2016 року як селищний голова, маючи на те повноваження на виконання закону про декомунізацію, підписала те розпорядження, яке до сих пор ще не утрусилося по двох вулицях, от я тоді свідомо, по переконанню, мене не треба було тоді переконати, по своєму особистому переконанню, як селищного голови, як громадянки, як людини, в якої теж не з ромашки, не з капустини знайшлось, були і діди, і баби, які воювали і так далі, Партизанську, не перейменувала. І приписувати мені, що я там щось перейменувала, не треба. Далі продовжую. Коли закінчились мої повноваження по перейменуванню, і в усій Україні вони закінчились, в усіх сільських селищних голів, почались повноваження облдержадміністрації, голови. І от голова облдержадміністрації, Головко, вирішив дві вулиці в нашому селищі перейменувати. Послухайте, будь ласка, не тільки до нас. По всій області він в тому чи іншому районі, в тих чи інших населених пунктах зробив виконання закону. Я вважаю на своє глибочайше переконання, да, посада селищного голови дуже низька порівняно з посадою губернатора. Це дуже мала, скажімо так, і повноваження малі, і посада набагато ще велів нижче. Але я вирішила підтримати громадян нашого селища і особисто підписала позов проти розпорядження головка. Повірте, це не так просто на це все діло йти, через те, що я ще раз вам показую. Посада мера – це десь там унизу.
А посада мера селища, ну, щоб зрозуміліше, селищного голови. А посада губернатора вище, це найвища посада в області. Да, я сама там прописана, да, я сама там проживаю і проживала. Но на сьогоднішній момент спасибі громаді і вулиці Партизанської, і вулиці Мороховця, вони віднайшли можливості і проплачують адвоката. Друга справа, як ми спрацюємо, як ми працюємо, це друга справа. Але справа вулиці Партизанська і Мороховця розглядається і в Зіньківському районному суді, там призупинено, тому що зараз справа розглядається в Полтавському адміністративному суді. Наступний розгляд на 13.03, на 11 годину. Але дуже велике прохання до всіх, з розумінням до цього віднеслися. Троє чи четверо громадян з вулиці Партизанської дали свої домові книги, де чітко прослідковується, з якого часу почали при реєстрації вживати саме поняття вулиця Партизанська. Дали під чесне слово «спасибі» тим людям. Дехто з громадян, дехто, особливо Деліда Григорівна присутня тут, шиянка, і ще такого старшого віку люди, вони дали свої особисті свідчення. Вони в той час були ще хто підлітком, хто дитиною, але яскраво пам'ятають, що були партизани. Вони власноруч, слава Богу, що ще на те було здоров'я і спогадів, дали ці свідчення. Але до цього часу не знаходиться по архівах рішення, все-таки рішення, яким перейменована та чи інша вулиця, на вулицю Партизанську. Ми з'їздили з Вірою Іванівною в Зіньківський архів, їздили туди і дзвонив її Петро Миколайович Федоша і всі інші активісти. Але в Зіньковському архіві 74-го року, так, Віра Іванівна? Ми шукали, перерили аж до наших часів, можливо, десь є якась згадка, ну коли воно це все відбулося. Ні, немає. Тепер готується поїздка в Полтаву, але знову ж таки, ми всі говоримо, виступаємо, а буду їхати я, буде їхати ще, якщо буде здоров'я, Петра Миколайовича, і все. А всі останні будемо сидіти і кричати. Присядьте, будь ласка, я вас уважно не перебивала. Присядьте, будь ласка. Про вулицю Мороховця я не скажу, що там щось двояко. От про вулицю Мороховця дійсно, ну, те, що в суді появляється, те я вам озвучую. Дуже багато тодішніх газетних публікацій, дуже багато знаходиться там із зборів, витягів, з протоколів. Дуже багато спогадів, що вулиця Мороховця – це все-таки на честь Овксентія Терентійовича Мороховця. Але знову ж таки, я відстаю думку, якби було там вулиця О.Мороховця, то це однозначно Овксентія Мороховця. Я б згодилась. Але так як ця вулиця Мороховця, і крім того, ми з депутатами розглядали це питання і говорили, що це збірне прізвище, що в нас мороховців дуже багато, є з-поміж них рядові солдати в минулому там Великої Вітчизняної війни чи Другої світової, є з-поміж них герої, то це збірне прізвище. Оце я відстоюю. Те, що стосується іншої вулиці, а саме Заличчого тире Явдохи і Гаврила Пошеваріна. Шановні, я ще раз вам говорю, не одні ви не згоджувалися з цим, не одні ви з цим не згоджувалися, але всі інші вулиці були проблеми і по інших вулицях, були. Але всі інші вулиці збиралися, всі інші вулиці давали мені пропозиції, всі інші вулиці протоколом це оформляли, всі інші вулиці працювали над цим. Вам, Віктор, Захарович. А ви збиралися, Віктор Захарович. Ну, вас, один Андрія Заличчого, не буде. Почекайте, є офіційні документи. 27 лютого тільки поступили пропозиції в протоколі. А донесені нам були вони 4 березня. Чого так? Чого ви тепер людям не говорите про те, що хтось невчасно надрукував, хтось не переміщив через дорогу, хтось не довіз до селищної ради?
про фотки. Світлана Романівна, давайте закінчимось, я снесу. Світлана Романівна, вибачте, на вулиці Залинчу теж нема букви А, а просто Залинчу. Так давайте вернемося до того, що хтось не зібрав громадського слухання. Іван Васильович. Та що ви, Іван Васильович? Знову Іван Васильович. Продовжую. Та чого знову? Ви на собі так не акцентуєте. Та ну як, при чому на собі? Ви активний громадянин, ну на собі не акцентуєте. Так, Світлана, ви тут розказуєте якісь вам. Не акцентуйте. Ну, якщо вже справа в суді, ми навіть з депутатами розглядаємо цього питання. Я знаю, що 5 років буде тягнутися той суд, наш гуманний суд. 5 років він буде тягнути. Це суд, а в інтернеті що пишуть? От іменно. От хай пишуть. Кожен має право на суд. Хорошо, Світлана Романівна. Будь ласка. Світлана Романівна. Оце, що ви твоєте, я не знаю. Це можна ось через те то саме. Як і так. Світлана Романна, ви Овчаренко і Пошиваєва, ви втіхаря депутатський корпус, тихенько сидять, ну, може хто і не вкорило це діло, і ви потихоньку підвели якраз поки сроки пройшли. Ви розумієте, сроки пройшли. А це... Укурив, генеральців курив, він умний мужик, він дуже умний. Я походу на самоубійцю, чи людину, яка тортуру хоче. Він просинався. Ви думаєте, Віктор Захарович, я нічого не робила для того, щоб це розглядала сесія чи Віктор? Ні, Віктор Захарович. Для Віктора Захарович. Для нього, для вас особисто можна. Як ви попали з тими моєю доставкою? Віктор Захарович. Ви зараз мене звинувачуєте тому, що я люблю тих людей. Та як, задоволення вирішу. Ви будете це? Де він вас попав на гачок, що ви не можете сприснути? Ви розумієте? Ви сприснуть, ви здоріть. Віктор Захарович. Тому що, якщо ви поймете з ним лобом, ви будете сидіти. Я чую. Чую нутро. Я прошу. Ви там сиділи. Ви сиділи, що ви чуєте нутром? Як ви можете? А от так, як кашмірок. Я вас наскось бачу. Ну, працював, пізно я розумію. Я ще одного начала. Що в мене там оздоровлене? У мене питання. Виконавчий комітет прийняв? Чи ви там? Що прийняв? Виділення 200-х. Ні. Виконавчий комітет прийняв довідку і рекомендував. Я далі продовжую. Ага. Є тоді, обращаюсь до депутатського корпуса. Зараз ми віримо тільки вам. Ну нічого, я до решти обращаю, що я довше сказати, тому що до депутатського корпуса, щоб ви ніколи не проголосували за ці 200. Ці 200 зараз рішаючі. Він отстає Світлану Григоровну. На день отстає. Після завтра вже не буде отут сидіти. Буде сидіти тут, де ми. Вона вже не депутат. Віктор Захарович, я вас зупиню. А оці 200, це я громаду звертаюсь до вас. Це його давня мечта. Оці 200 будуть там приватизувати. Він просить приватизувати. Там буде, слухайте, уже це надумано давно, щоб не працювали. Якщо будуть оці 600 приватизованими, значить там буде стоять всі Пошиваєви, всі до єдиного. Віктор Захарович, ми ще ділимо те, чого нема в Києві. Пошиваєвщина вже заготовлена зі сторони Зінькова, зі сторони Полтави, Більська і Котерби. Уже він, це з 86-го року я знаю таку. І тебе прошу бачити. Присаджуйтесь. А за партизан, люди, у нас рядом, хата в хату. Партизан. Не встигли немці войти, його зразу відхлопнули. Швадро, хто став мені те саме, ну, у мого кума. Є, оце відкрив. Там він вам розкаже. Світлана Романівна, раз вже ні, давайте, ні. Одну хвилину, чи ви согласні зі мною, як це ви винуватите сходку? Ви винуватите, що сходка не внесла ніяких там пропозицій. А я і всі винуватять депутата і комісію робочу, яка працювала. Чого?
Скрізь по містах і по селах, де оце все було, комісія приходила на сходку до громадян і говорила: ви не хочете, я вдову і пошивайла припустила, ми проти. Ми вам пропонуємо таке, ми вам пропонуємо таке. Ви то, це вже кінцевий результат. Так де ж тоді був Олександр Миколайович, який ховався? Григорій Іванович, а ми завжди говорили, а в нас нічого не буде, не треба нам нових назв, вас буде залишки. Так підожіть, біля нас не було жодного члена комісії. Подумай, комуняці, що служить, комуніста. Жодного. Ми вже разом виріс, знаємо, хто знає. Послухайте. Шановні, ну от якщо ми вже дійшли, якщо ми вже дійшли. Я відкриваю той листок, де написано. Ну скажи, прийди, Олександр Миколайович, тебе совсім скажи, що ти сіпся сам. А чого хочеш? Ну писав, це не було це себе всю свиту, написав, а потім вже тут. Селищі раді сіли із Світланою Романівною і вже обговорювали оте все. То, що там є такі люди, що оце спинається, список треба мені було взяти. За четверть вони не знають, хто вони такі люди. Григорій Іванович, будь ласка. Володимир Миколаївич давно просить слова, можливо, він не знає, що я поспішав. Значить, я прийшов по наряду. По наряду от наших людей, от больних, які непосредственно зараз знаходяться в стаціонарі. Шість чоловік вчора поступило за гіпертонічний метрик. Значить, і общественности медицинских трьох районів. Так принеси. Локвицький, Гадяцький, Зірківський. Два дня назад я був в Гадячі, була командировка, відкривалися курси там відкрилися, Швейцарія фінансує, зроблено поміщення, виділено гроші, а ми сидимо і нічого не робимо. То, що Гадячі збирається значит, округ робити. Значить, що мене просили люди? Перше, всі, які поступили, у них питання фінансові. Они просили, чтобы перед общественностью нашей я выступил. Значит, нужно хотя бы один, два, три дня выделить какие-то средства малейшие для оказания скорой помощи, когда человек поступает. На скорой, ну что, сделали ему там 2-4 укола. А потом он поступил, его надо и прокапать, и что-то. Дальше же никого. Хотя бы да. Не, за лікування ми не говоримо, це дуже дорого. 10-7 днів пролікувати, ви розумієте, які дні. Хоча б перші дні, це перше. Ті медикаменти, які нам виділяють по амбулаторії, допустим, або по стаціонару, ну це смішно. Ну там аналоген, треба обезболювати, а там аналоген виробити. И надо препараты дорогие, ну там понятно, дешевые. Если бывают такие случаи, допустим, поступает инвалид, инвалид первой группы, он знает, что по конституции ему бесплатное лечение. Ну что, звонят бесплатно. Решайте на своем, на месте своими средствами, такими средствами. Это первое. Второе. Бывают такие случаи, это чисто практически, я вам скажу, что приходилось по всей больнице собирать по 16 ампул, мы вводили гормоны. Ну где их можно взять? Сейчас, на сегодняшний день, в амбулаторию то, что нам дала, центр нам дал, значит, даже дистресс не хватает, чтобы, ну, с больниц собирали, уже позор, в общем, но дистресс тоже. Значит, я уже не говорю про обезболивающие, если там будет такое-то. Да тут вообще вслух нельзя такого говорить. Значит, теперь второе. По поводу Гадяча. Значит, Швейцария выделила деньги на обучение медицинских работников. Там были медсестры, врачи с трех районов. Значит, в сфере того, что в дальнейшем будет страховая медицина, где-то 3-4 года, ну на 4 года обучения, да? Значит, для каждый человек
должен быть проходить обследование. А потом он заключает будет там договора. И понятно, если он не прошел там чего-то, то у него эта страховка будет не полностью уже оплачиваться. Это понятно. Но для того, чтобы ему определять, допустим, холестерин или сделать электрокардиограмму, у нас электрокардиограмма работает очень плохо, наш амбулаторный. Стационарный Алла Васильевна отремонтировала за свои деньги, два раза она там, один раз 1500, другой, ну, в общем, сколько там выхло, я не знаю. Значит, кроме того, еще брали его там в район, дополнительно ремонтировали, но он тоже, вот вчера, 6 апреля, был случай, но он не записал. Электрокардиограф строит 15 тысяч. Мы писали от наших медработников, подписывались письма. Раис Андрей Андреевич, наш главный врач центра Дзинькова сюда писал. Четыре, где-то за прошлый год было четыре письма о том, чтобы хоть какая-то была помощь. Я не говорю уже про УЗИ, которое там баснословную деньги стоит. Значит, ответа не было. Я такое слышал, что даже эти письма не зачитывались перед депутатами. На комиссии зачитывалось. Ну, мне сказали, не знаю, я же не присутствовал. Это раз. Теперь второе. Значит, когда собиралась там, ну, наша медицинская общественность, тот район, и разбирали эти вопросы, в конце мы, ну, делали там выводы, по сути. Значит, что было решено? Проанализировали. Некоторые амбулатории получили компьютеры, вот, некоторых даже УЗИ купили. Значит, вот врач сейчас пойдет на вызов, у него самого элементарного, то, что за границей есть, нету. Определить там кислород в крови, определить сахар там в моче, определить. Ну, это все деньги. Если тесты стоят там, ну, самое минимальное, там, вот 500 до 1000, ну, карты, и медсестра должна это иметь. А, ну, в общем, а у нас даже тонометры вот эти, посмотрите, стационары какой-то номер. И вот эти амбулаторные тонометры. Их уже сколько там перепроверяют, это наклеили, что вам годится. Так у него же срок есть, даже вот тонометры. А сейчас настолько, чтобы определять холестерин, холестерометр, сейчас 5000. Каждый, кто обратился, ему положено определить вот эти все показатели. Потому что у него будет потом же проблема, если он не определит. И что медицинская общественность трех районов решила о том, чтобы все, кто приедет, обратился по месту, значит, к местным властям о том, что вот эти же такие преобразования в медицине, никто помогает, никакая Швейцария. Они там на ремонт выделили и на аппаратуру. Они же деньги на это больше. Что, ну, видите, в других районах, видите, деньги дают. Как-то помогает. Владимир Миколаевич, ми теж планували сьогодні на сесії проголосувати за виділення коштів. Але на превеликий жаль, депутати не зібралися. Це не важливо. Да. Все. Дуже важливе питання, піднімається питання медицини, дуже важливе. Будь ласка, Жанна Івальна. Я дуже коротко. Я вже говорила на сесії, яка не відбулася на минулому тижні. Перед вами виступав Вовк Володимир Миколаївич, сімейний лікар загальної практики сімейної медицини, який є сумісником-терапевтом в терапевтичному відділенні Зіньківської ЦРЛ у ліжці розміщені в опічні. Ви це все прекрасно знаєте, що знали, хоч що це за людина. І кожен день він, звісно, сталкується з нашими пацієнтами, і проблеми, які були насущні, він висить. Так от я хочу сказати. Дорогі наші опічняни, депутати, шановні, Светлана Романовна. Листи, які писав головний лікар центру Рис Андрій Андрійович, я такий, які писала Опішнянська амбулаторія з підписами. У нас 25 чоловік з підписами. Я один з таких листів вам отак дам поряду. Ви, пожалуйста, почитайте. Пускайте, пускайте, читайте, і наші люди хай читають, що ми зверталися. Таких листів було в 2016 році, починаючи з лютого місяця, 4. На кожну сесію ми писали лист. Що за сили медичні працівники?